Вірш Лесі Українки до мого фортепіано. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, звикла я з тобою ділитися журбою, повідують думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже давній, вірний, прийшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібрався гурточок, провадить речі, співає, гука, на клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиїсь весела виграва рука. Та хто се плаче там в другій хатині? Чи ридання стримане й тяжке? Несила ту укрить такій малій дитині, здавило серце, почуття гірке. Чого ж я плакала тоді, чого ж ридала? Кругом ж так весело тоді було. Ох, та мене серце лихо почувало, що на мене, мов, хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'явилась ціла зграя красних мрій, веселкою моя надія грала, дала колену до мокрих кихрі. Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму дідітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.